голосування за графіком із дотриманням протиепідемічних вимог. Нині в Буковинському державному університеті відбулися вибори. Майже 900 людей мали змогу визначити, хто стане ректором вишу. Та чи вдалося з першої спроби обрати нового керівника БДМУ, знає моя колега. Один з найпрестижніших медичних вишів нині обирав ректора. Виборча дільниця відкрилась вчасно, о 9-й годині. Задля дотримання карантинних вимог виборцям рекомендували дотримуватись графіків голосування. Тож кафедри розділили у часі. Бюлетені для голосування видавали після пред'явлення документів. Також кожному вимірювали температуру. Для тих, у кого вона була підвищеною, облаштували окрему кабінку для голосування. Якщо у людини немає підтвердженого ковіду, навіть з підвищеною температурою тіла та з наявністю респіраторних ознак, вона має право прийняти участь у голосуванні. Загалом нині право обрати ректора мали 870 осіб. Проте серед них є й ті, хто не зміг проголосувати. У нас є список осіб серед працівників, у яких підтверджений ковід, не дивлячись на те, вони не мають права виходити з дому, так? Вони зобов'язані перебувати на самоізоляції у відповідності законодавства. Тому, на жаль, вони не зможуть прийняти участь у голосуванні. Ті, кому ж вдалося поставити галочку у виборчому бюлетені, розповіли, чим керувались при виборі ректора та чи важко було обрати лише одного кандидата з чотирьох. Я проголосувала за майбутнє нашого університету. Трохи подумав. Не важко, але подумав. Очікую, що все буде добре. Окрім членів комісії, кандидатів та спостерігачів, під час голосування та підрахунку голосів були присутні і двоє представниць Міністерства охорони здоров'я. За крісло очільника вузу нині змагалися професори Оксана Андрієць, Анатолій Гоженко, Віталій Максимюк та Віктор Польовий. За словами голови виборчої комісії, підрахунок не займе багато часу. В 15-й годині ми закриємо приміщення для голосування, що також передбачено нормами чинного законодавства. Дуже сподіваюся, що підрахунок голосів з дотриманням усієї процедури буде тривати від 3 до 4 годин. За результатами попереднього підрахунку бюлетенів, абсолютного фавориту на посаду ректора серед кандидатів немає. 273 виборця не підтримують жодного із кандидатів. Віталій Максимюк отримав 209 голосів, Оксана Андрієць – 171, Віктор Польовий – 74, Анатолій Гоженко – 45. Тож, відповідно до постанови Кабміну, якщо у виборах брали участь кілька осіб і жодна з них не набрала більше 50% голосів виборців, на 7-й календарний день після проведення першого туру проводиться другий тур. Тож вже за тиждень за посаду ректора боротимуться Оксана Андрієць та Віталій Максимюк. Антоніна Фіглі, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.